Вітаю вас, друзі. На фоні цього прекрасного неба, на фоні цієї прекрасної погоди, цього всього цвітіння, хочу вам продемонструвати свою роботу. Ось таку дримбу аркан з нержавійки. Це все зроблено на замовлення, і малюнок, і колиска такої форми, несиметричної. Ну і тепер зараз вам пограю. Дримба зроблена, як я вже казав, мабуть, з нержавійки. Вона з кулькою магнітною. Ось вона з таким малюнком. І ось її звук. Тепер ставлю кульку. І ось дивіться, що з кулькою вийшло. Така дримбочка. Замовляйте. Колиска, до речі, з черешні. Класна погода. Навколо всі щось садять, їздять трактори. Гарного вам всім настрою!